Війна дронів – плюс одне очко на користь України. Міністерство оборони України прозвітувало про надходження в експлуатації нового БПЛА «Made in Ukraine». ЗСУ зможуть знищувати ворога ним уже найближчим часом. Як Україна широкими кроками йде у бік інноваційних розробок? І як друга армія світу роками не може створити дрони повністю свого виробництва? Ось цей дрон, створений українською компанією. Називається ця пташка «Skytnight 2». Продукт, который мы видим перед собой, это тот дрон, который может выполнять сразу несколько функций. Это дрон, который позволяет проводить разведку, и в то же время это тот дрон, который имеет определенную ударную функцию. Надійде цинічний жах росіян на озброєння ЗСУ завдяки прискореній процедурі оформлення допуску до експлуатації від Міністерства оборони України. Відомство прийняло заявку від компанії та супроводжувало її в процесі оформлення необхідної документації. Если говорить о особенности такого дрона, то локальная сборка и контроль процесса программинга комплектующих гарантирует информационную безопасность. Skytnight 2 досить швидкий, потужний, водночас тихий, працює на основі штучного інтелекту. Последние несколько секунд перед тем, как цель будет поражена, как раз в это время дрон начинает терять связь, потому что он выходит на траекторию подлета к цели, и чаще всего это уже достаточно низкие высоты за преградами. Здесь оператору необходима помощь. Если связь будет теряться конкретно в этот момент, дрон не может попадать в цель, а если оператору будут помогать технологии искусственного интеллекта, который будет видеть цель и будет ее подруливать фактически последние метры до нее, это повысит в корне, повысит качество и количество тех целей, которые поражаются с помощью украинских дронов. Навіть якщо ворожі засоби РЕБ переб'ють сигнал, цей дрон все одно долетить до кінцевої цілі. Коли оператор визначить ціль, яку потрібно вразити, безпілотник летітиме до неї в автоматичному режимі, адже ним керуватиме бортовий комп'ютер. До того ж, технологія дуже проста в управлінні. Оператори з мінімальним досвідом можуть освоїти його приблизно за тиждень. За час повномасштабної війни виробництво Україною власних дронів суттєво просунулось у розвитку. После полномасштабного вторжения, которое произошло в феврале прошлого года, еще большее количество компаний появилось в этом сегменте, но количество стало больше не на некоторые проценты, не на какое-то количество, а в разы. Перед нами сотни украинских предприятий, которые занимаются производством украинской робототехники для сегмента безопасности. Если мы говорим о их возможностях, о сборках, которые они проводят, то в определенных сегментах беспилотной индустрии в сфере робототехники они показывают уже данные близкие к первенству на мировом масштабе. Ось хоча б декілька прикладів. Дрон «Довбуш Т-10» почав експлуатувати ще на початку повномасштабної війни. «Довбуш Т-10» озброїться 6 гранатами для РПГ, кожна з яких досить потужна, щоб знищити танк. Наразі він запущений у масове виробництво. Ще один приклад з оригінальною назвою є «Бош». Легкий та швидкий квадрокоптер із пластиковою трубкою, куди заряджається граната ВОГ-17. Ще один дрончик із українським паспортом – «Ельф». Використовується для розвідки на середніх дистанціях до 150 кілометрів. Російські радари можуть бачити дрон, але через невеликі розміри та легкі матеріали його легко переплутати з птахом. Що ж у росіян? А у росіян все стабільно погано. Більшість популярних російських розвідувальних БПЛА є клонами іноземних виробників. Наприклад, ізраїльський «Бьорд Ай-400» перейменували на БПЛА «Заставу» і почали виробляти на Уральському заводі цивільної авіації. Ще один російсько-ізраїльський двійник Search MK2, який перейменували на Форпост. Ці дрони, які Росія зараз активно використовує у війні проти України, це Орлани, Ланцети та Оріони. Вони багато в чому складаються із імпортних комплектуючих і були створені в Росії ще до повномасштабної війни проти України. Справді, російськими розвідувальними дронами є Елерон-3, щоправда, їх не дуже багато. Але Росія гне свою лінію і продовжує лякати світ. Ось-ось вона створить важкий ударний дрон С-70 «Охотник». Щоправда, його випробування проводять ще з 2019 року, а виробництво не розпочато по сьогоднішній день. Це так по-російськи.